ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. З метою правового виховання, соціального та духовного розвитку дітей, формування у підростаючого покоління позитивного ставлення до здорового способу життя, 30 травня співробітники приймальника-розподільника для дітей та фахівці кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровського міського управління міліції провели профілактично-виховний захід, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. До приймальника запросили неповнолітніх мешканців Амур-Нижньодніпровського, Жовтневого та Індустріального районів обласного центру. Тих дітей, що вже, на жаль, мають проблеми із законом. Багато хто з цих підлітків навіть не знали, чому і навіщо у всьому світі 1 червня відзначається День захисту дітей. Україна як держава, що визнала Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про права дитини, гарантує захист прав для своїх дітей. Підлітків здивувало, що День захисту дітей має навіть свій прапор, визнаний більше, ніж в 30 країнах світу. Сьогодні на территории приемника распределителя города Днепропетровска мы проводим воспитательное мероприятие, посвященное Дню защиты детей, которое будет 1 июня. Здесь приглашены дети для проведения мероприятий, которые уже столкнулись и переступили грань закона в той или иной степени, попадали на учет в правоохранительные органы. Основная задача наших мероприятий – это проведение и доведение до детей правовых основ для того, чтобы в дальнейшем они не допускали правонарушений либо административного, либо криминального характера, воспитание патриотического долга, уважение к людям пожилого возраста. И чтобы однажды в жизни сделал ошибку, не повторили ее в дальнейшем. Митрополит Дніпропетровський Павлоградський Іриней, який взяв участь у зустрічі, щиро привітав дітей зі святом та звернув увагу на те, що миру і єдності ми можемо досягти, якщо відноситися один до одного з розумінням і любов'ю. Кожному підлітку владика подарував Біблію. К нам спочатку приходив митрополит, священник, а потім проводили спортивні ігри, ну, тобто розвивалися. Понравилось, як говорив речі митрополит. Скажем, да, он нам подарил книгу, Библию. А какие планы насчет книги? Будешь читать? Или конечно, буду. Нет, буду читать. А згодом діти переглянули профілактичні відеоролики з метою застереження від вживання алкоголю, тютюну та наркотиків. Взяли участь у вікторині на правову тематику і в чесній спортивній боротьбі з'ясували, хто з них сильніше та спритніше. Сьогодні було цікаво, ну, митрополит приходив, розказував, ну, його лекції були цікаві. Життя в лекції, так? Так. А по моїй лекції, ти участь у вас спортивних состязаниях? Ну, це подобалось, ну, як би, розмінка, ну, це більше всього подобалось. Для дітей ми устроили екскурсію по прийомнику, об'яснили причини, по яким діти поступают к нам в приемник-распределитель, что такое сам приемник-распределитель, для чего он служит и какие последствия наступления криминальной ответственности. Управлінням Служби безпеки України Дніпропетровської області спільно зі службами та підрозділами внутрішніх справ, Служби надзвичайних ситуацій, бійцями системи внутрішніх військ ініційовано та проведено командно-штабні навчання на базі міжнародного аеропорту Дніпропетровськ. Про це у наступному сюжеті. Навчання мали на меті перевірку та оцінювання ефективності сил і засобів, які задіються координаційною групою антитерористичного центру при управлінні СБУ Дніпропетровської області під час проведення можливих спеціальних операцій. Питання антитерористичної підготовки стоїть на жорсткому контролі у правоохоронців та керівництва області. В розробці та перевірці штабних дій взяли участь представники обласної державної адміністрації. Результат будь-якої спеціальної операції в першу чергу залежить від вивереного керівництва та узгоджених дій співробітників різних служб. Вдосконалити практичні навички, узгодити дії відомств та підрозділів, що включені до державної антитерористичної системи – це і стало основним завданням командно-штабних навчань.
Під час операції правоохоронці відпрацювали питання виявлення та знешкодження вибухових пристроїв, припинення терористичних проявів та визволення можливих заручників. Цього року 375 випускників факультетів кримінальної міліції, міліції громадської безпеки та з підготовки слідчих Дніпропетровського університету внутрішніх справ прийдуть на службу до органів та підрозділів внутрішніх справ 24 регіонів України, у тому числі 175 на Дніпропетровщині та 95 у Запорізьку область. 31 травня хлопці і дівчата отримали свої перші офіцерські погони. Випускники 2013 року протягом усього періоду навчання наполегливо оволодювали знаннями, несли службу з охорони громадського порядку. За період стажування вони надали вагому допомогу територіальним органам внутрішніх справ у розкритті злочинів, проведенні заходів профілактичного характеру, спрямованих на забезпечення законності та правопорядку. Привітати випускників із отриманням диплома про вищу освіту та першим офіцерським званням прибули представники Міністерства внутрішніх справ, обласної та міської влади, керівники ГУМВС області. Вони побажали майбутнім правоохоронцям не лише здійснити всі свої мрії та досягти успіхів у професійній діяльності, а й зберегти вірність навчальному закладу. Всі вузи наші, вищі навчальні заклади, вони майже однакові. Чим однакові? Тим, що ми в одній формі, у нас одні лиця, гарні, веселі, професійні. І це саме головне. На сьогоднішній день дуже приємно, що всі навчальні заклади готують дійсно професійних молодих фахівців, які на сьогоднішній день поповнюють наші ряди. І надіюсь на те, що вони вдало і вміло будуть захищати наші права людей, які на сьогоднішній день від них чекають. Ось вже і погони вручено, і всі непутні слова сказано. Настає хвилююча мить прощання з прапором університету. Вчорашні курсанти опускаються на коліно, схиляють голови. Відтепер на цих юнаків і дівчат у лейтенантських погонах покладено велику відповідальність за охорону конституційних прав і свобод громадян, забезпечення законності і правопорядку в державі. До того ж, випускники саме цього року особливі. Чем этот выпуск отличается? Ну, отличается прежде всего тем, что вы знаете, что с прошлого года вступило в законодательство абсолютно новое законодательство. И сегодня все, что мы учили до прошлого года, оно ушло в прошлое. Сегодня мы по ходу перестраиваемся, и сегодня первый выпуск, уже который специалистов по новому законодательству. Під звуки урочистого маршу майбутні захисники правопорядку востаннє прокрокували університетським плацом. Свято випуску перегорнуло останню сторінку курсантського життя. Попереду – самостійне доросле життя і відповідальна служба народові України. А в службах та підрозділах внутрішніх справ на молодих спеціалістів вже чекають. Институт выпускает тех специалистов, которые нам действительно нужны для вычить это следствие. Следствие в условиях нового УПК, которое на сегодняшний день вступило и действует в силу, нуждается в грамотных, специально подготовленных специалистах, которые могут действительно работать с новым кодексом, могут работать в новых условиях. Специалисты должны отработать у нас минимум 3 года. Минимум. Я думаю, что не 100%, но процентов 90 останутся в милиции. Может, кто-то поймет, что это не его профессия, может быть. Но будем надеяться на все 100. І знову літня тема – про охорону. Вам здається, що зв'язку між цими темами немає? Даремно. Практично з сьогоднішнього дня Державна служба охорони пропонує громадянам новий вид охорони – особисту. Детальніше – у наступному сюжеті. Українськими фахівцями розроблено унікальний для нашої держави прибор – трекер, який дає можливість натиском лише однієї кнопки викликати патруль міліції. Навіщо він потрібен? Для чого він призначений? Починає, перше, діти. У нас у всіх є діти. Да? Ми не знаємо, де вони знаходяться, після школи, чим займаються. Тобто оператор бачить, де знаходиться дитина. Плюс, здесь есть кнопка тревожного вызова наряда группы задержания. То есть в случае какого-то чрезвычайного происшествия, то есть можно нажать эту кнопочку.
Вартість такого прибору – 1800 гривень. Обслуговування його в місяць коштуватиме 200 гривень. Може, і не зовсім дешево, але особиста охорона рідної людини, будь-то малеча або старенька бабуся, коштує безумовно дорожче. Для того, щоб наочно з'ясувати, як діє трекер, ми спробували змоделювати ситуацію, при котрій такий прибор необхідний. Припустимо, дівчина просто крокує вулицею. Раптом... За нашими підрахунками, патрульні автомобілі дістали місця виклику за 2 хвилини, при тому, що ми не попереджали патрульних про експеримент. Безумовно, в різних ситуаціях час прибуття міліціонерів на місце події може відрізнятися. Важливий і час, і місце НП, і інші складові. Але при будь-яких обставинах, як обіцяють в ДСО, патруль дістанеться місця протягом 4-5 хвилин. І не забуваємо про захист наших помешкань. Влітку, під час відпусток, це питання стає особливо актуальним. Тим більше, що підключитися саме зараз ще й вигідно. На сьогодні у нас проходит акция под эгидой Министерства внутренних дел, которая началась 15 мая, закончится 15 июня. Значит, суть акции состоит в том, что у нас скидка, это соцпакет полный, то есть там минимальные ставки и полностью можно охватить все свои населения. Скидка, во время акции скидка 50% на установку монтажного оборудования. Про якість охоронних систем Державної служби охорони довго розповідати немає сенсу. Факти говорять про це краще. Много не могу об этом говорить, то есть, потому что все-таки есть какие-то у нас свои секреты. То есть, я скажу сразу, то есть, 3 степени защиты, первый, второй, третий этап. То есть, на втором этапе обычно вор, грабитель, вор ловится. Ну, у нас... Было уже несколько резонансных таких случаев задержания. Это ювелирные магазины, магазины отделения Приватбанка, где грабители не ожидали все-таки, что стоит такая система. То есть были задержаны, там оказывали сопротивление сотрудникам милиции, то есть сейчас находятся в местах лишения свободы. Якщо ви вирішили забезпечити себе і рідних охороною, зателефонуйте за номером 744-3007 і отримайте відповіді на всі питання. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.